У всеукраїнському фестивалі спортивних бальних танців взяли участь тернополяни Ангеліна Кордюкевич та Тарас Саноцький. Кажуть, займаються танцями 15 років. Ангеліна розповіла, як на розвиток цього виду спорту в Україні вплинуло повномасштабне вторгнення Росії. Дуже зменшилась кількість турнірів, дуже велика частина танцюристів виїхали за кордон. І взагалі зараз дуже важко займатися даним видом спорту, оскільки конкуренція зменшилася. З одного боку, це добре, але з іншого боку, українські пари не можуть представляти нашу країну за кордоном. 12-річні Діана Дерецька та Денис Іванешко з Тернополя розповідають, у парі танцюють понад 6 років. В танцях мені подобається, що під час танцю ти можеш якось виразити себе своїм танцем, якийсь показати характер. Мені дуже подобається стандарт, так як він дуже чуттєвий танці в стандарті, як вальс, квікстеп, танго. Загалом у всеукраїнському фестивалі спортивних бальних танців взяли участь 1000 танцюристів. Віком від 5 до 20 років, розповів Суспільному співорганізатор фестивалю Павло Бойко. За його словами, учасники танцювали вальс, віденський вальс, фокстрот, квікстеп і танго. Визначає критерієм техніка, композиція, образ. Всі судді оцінюють по системі скейтинг. За словами Павла Бойка, переможців фестивалю визначили у 180 категоріях. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.